Хо-хо, привіт, мої любі глядачі! Я вас вітаю в нашому відосі. В цей раз він буде капельку незвичним, можна сказати, експериментальним. Ми будемо багато друкувати, чимало кайфувати, трошки всплакнемо, а в кінці влаштуємо розіграш. Тож, сідайтесь комфортніше, наш потяг абсурду зупинок робити не буде. З чого почати? Певно, з цієї коробки. Асистент, будь ласка, коробку звідти дайте мені. А поки асистент дає час для інтеграції, друзі, підписуйтесь на наш телеграм. Він є в описі, внизу, ось там от. Все, інтеграція завершилась. Дивіться, яка краса. В нас з'явився власний філамент. Ну, ладно, можете не писати комент. Це не виробництво Artline. Натомість це колаб з Creality, заточений під наші реалії, але з нормальною якістю. Наразі лінійка буде мати два кольори і два матеріали, себто чотири варіанти в сумі. Кольори – це пильно-зелений і чорний, матеріали – PLA і PETG, або PETG. Катушки поки що існують тільки в 3-кілограмовому варіанті і поставляються в картонних коробках. Всередині вакуумне пакування і все. Ну, в принципі, а що ще треба? Одразу вам скажу, що часу на детальне тестування по типу того, що я робив навесні, в мене не було. Але це, в принципі, не так і важливо. Адже маркування на катушках прямо вказує, що це CR-PLA. Не якийсь модний, а просто середній рівень. Бюджетний був би N, тобто Ender, а преміум називався би Ultra. Так от, я надрукував вже з кілограм в сумі з різних принтаків. І претензії не маю. Як не дивно, це реально просто пластик Creality за розумну ціну і брендований під нас. Єдине, що я зазначу, матеріал самого спулу тут гнучкий. І хоча в мене не вийшло його зламати, а я чесно намагався, кидаючи 3-кілограмові катушки на пол зі столу, я все ж порадив вам обережніше з ним. Якби це відео було просто інтеграція рекламою, то на цьому моменті можна було б і закінчити. Але я вирішив, що я не такий і зроблю щось цікаве. І майже за це поплатився. Отже, перша проблема з цими катухами. А куди їх ставити? На стандартний спулхолдер вони не надягаються, в АМС не влізають, сушки теж. Треба щось придумати. Я людина проста. В мене в руках молоток, а значить всі проблеми стають гвістками. Нічого собі. Тому я відкрив Fusion 360 і накидав ось таку модель. Це перше покоління тримача на 3 кілограми, розраховане під українські реалії. Бачите ось цю трубку? Вибачте, це не трубка. Це поручень з маршрутки. Можна знайти гнилий остов на помийці, можна задешево придбати в одному з будівельних супермаркетів. Пам'ятайте, якщо це для науки, то крадіжка не враховується. Модель ця досить проста, друкується без підтримок і збирається теж максимально просто. Вставляєте в одну з ніжок трубу, вона зайде туго, наче студенти в другий семестр. Тоді надягаєте катушку і другу ніжку з іншої сторони. Все готово. Як варіант, я розглядав зрізати верхню частину, щоб трубка просто вкладалась. Але така фіксація мені здалась надійніше. До того ж, катуха на 3 кілограми – це далеко не кожен день знімати з трубки. Але, якщо вам така модель треба буде, я залю і варіант з неповним кріпленням для легкого розбирання. Ой, до речі, сходіть в опис відео, там є всі моделі, що я напроєктував. На принтабл з описами, фотографіями, інструкціями, все як треба. Так от, оце кріплення відслужило скауденсе тиждень і створило рівно 0 проблем. Катушка крутиться, друк мутиться. Причому, я навіть не кріпив якісь додаткові натягувачі, бо воно працювало нормально. Аж поки до мене не звернулися боги і не сказали: «А що це ти друкуєш, якщо у нас є тримачі?» І я такий: «Чого?» А він реально є. Перед вами заводське рішення від Creality. По суті, три шматки металу, включно з підшипниками і тримачем. Він, звісно, набагато монолітніший, ніж надрукований, і легше розбирається. Тобто всім конструктивно краще, але коштує грошей. А для нас, бідних українців, це може бути вирішальним моментом. Особливо, коли вам треба 10 таких штук, а не одна. Під умовний кауденце. Ну, то таке. Головне, залізка працює нормально. Майже. Є в неї проблема, яка особливо проявилася з моєю новенькою третьою коброю. Підшипники від Creality, надто підшипники. Тобто, один раз смикнувши катуху, вона по інерції робить 3-4 оберти, пластик злітає, запутується обкріплення і все, габелла. Це сталося аж 3 рази. До речі, один раз кобра навіть скинула катушку на долівку. Так я й дізнався, що вона переживе падіння. І цей факт мене втомив. А що роблять інженери, коли їх щось втомлює? Правильно, працюють овертайм, щоб вирішити проблему. Я вирішив не зраджувати своєму крейзі розуму і витратив ще 2 дні на проєктування рішення. І в мене вийшла отака няшка. Чесно, дизайном я пишаюсь, бо, по-перше, я реально старався, а по-друге, він реально працює. То що ця лабудінь робить? Вона має в собі 2 підшипника, храповий механізм по схемі Compliant механізм і гріпи для філаменту. Щоб її надрукувати, треба спочатку за годину зліпити основне тіло, можна PLA чи PETG, що хочете. Далі з PETG
тут це важливо, роздрукувати півграми храпового механізму і степу ось такі шестерні гріпи на підшипники. Надягаємо їх на 6000 перші підшипнички, які 28 у зовнішньому діаметрі. Далі кріпимо на основний елемент, вставляємо тефлонову трубку і храповий механізм. Готово! В зборі ця конструкція підтримує натяг філаменту, запобігає відкату крізь себе і, в принципі, покращує якість друку. Я б ще радив закріпити її на щось, от в моєму прикладі це дошка. Ну і прикручуйте обережно, бо є шанс зламати ніжки, якщо саморіз занадто жирний, що і сталося в мене. Використання ж максимально просте. Тупо заправляєте через тефлонову трубку філамент наскрізь і далі в принтер. Все, працюємо. Зізнаюсь вам, цей дизайн, на мій погляд, сексі. А якось воно органічно і витончено виглядає. Звісно, так вийшло не з першого разу і довелось добряче постаратися. І навіть зробити дві ревізії з нуля. Ось вам кілька секунд усіх кроків у ф'южені. Тепер, коли ми зробили натягувач, я замість того, щоб випустити відео трошечки раніше, подумав, а чого б не бомбанути тримач, ну, по типу Creality, ну так, щоб від душі. І спроєктував другу версію, яка використовує ті ж самі 6001 підшипники. Результатом став ось цей дизайн. Він більш органічний, але все ще максимально простий і в друці, і в збірці. Так, підшипники доведеться трошки постучати резиновим молотом, але, чуваки, я в них питав, це нормальна для них ситуація. Далі друкуємо палку-трималку з інфілом побільше, а ще краще її горизонтально друкувати. І плачемо, бо мої дешеві підшипники просто просковзують. Не беріть найдешевші. Ну, і тоді, мабуть, у вас все буде норм. З інших точок зору тримач працює як треба. Філамент крутиться, ну, ви знаєте, що далі. І ось, в цей момент настало 21.00 п'ятниці, і я в своєму класичному стилі не встиг записати текст. Проте відео у форматі «В нас тепер є філамент» перетворилось на проектувальну бонанзу. Втім, результатом я задоволений. Тепер у ком'юніті друкарів України буде дві різні тримачки, а натягувач філаменту взагалі пригодиться в чималій кількості проєктів. Наприклад, для примотувача катушок. Скажімо, щоб розмотати катухи на 3 кг для сушки в 3 кілограмові. Але про це вже буде в наступних відео. А поки розкажу найцікавіше. Промо-акція від Artline. На честь запуску наших брендованих філаментів ми влаштовуємо гігантський розіграш з робочою назвою «Друк без обмежень». Усі деталі будуть за посиланням під відео. А зараз я розкажу коротку версію. Отже, коротка версія. З 1 жовтня по 1 листопада ви купуєте катушечки Creality і отримаєте код. Цей код реєструєте, отримаєте один шанс виграти. Кількість кодів на одну людину не обмежена, але за детальними правилами зверніться отам внизу до відео за посиланням. І на цьому я вже точно прощаюсь з вами. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться відео. Каналу це дуже допомагає. Побачимось за тиждень!